Привіт, народ! Коротше, хто хоче подивитися один день мого життя, як ми працюємо Булатом, оставайтесь з нами, то є зі мною. Як я через дорогу переїжджав, як мене машини пропускали, як ми возом їздимо і так далі. Дякую за перегляд, всім удачі! Привіт, народ! Зараз покажу вам робочий день Булата. Ну а як? Контролер! А на що тобі ті дрючки? Ну, а верхару, бо це ризики страшне. Треба зіркулярці... Вдома? Ну, трошки справити. Ну, значить, $20 за дрючок. Свій парень. Свій парень, значить 25. Тато, розкажу історію. А включив масло, тобі ключ. Ні, прийшов ножик і каже, а там температуру води показує, 120 максимально. А він прийшов за руль, сів і каже, неопитний, не знає, а що він каже, 120 їде? Трактор 120. Це взагалі. Давай без декомпресора. Степуху тільки вижми. Долари будемо з серії, долари. Треба порівняти йому. Йосипович, передай Славіку привіт. Славіку привіт передай. Рогалю. Ну він казав, що мені відоси дивиться. Для всіх, хто там гамнять, що шефень, вещь, мощь непобідім. Булат не пасе задніх, повірте. На наших 60-сотих, ого-го. Зараз покажу повну роботу Булата за день. Привезти, завезти туди-сюди. Ну, бо ти хитрий, а він що? Це во, достатньо гроші дай сірому. Які? Ну, мені ти що дали, я вже їх про це во. Юра, де я маю гроші? Бідний пенсіонер. Ні, я думав, два рази маю це во, ну я знаю. Я тоже все. Пустив скапу. Зелюй, молоти. У нас нема кому. Як нема? Оце до коляски жатку купляю скоро. Як в вертольоті. Раз-раз, 25 тумблерів. Саморобні трапи зробили.
И опять началась карусель. Таку фігуру наше село построїли. Трактора дернути. Іде. Подиві, що там було. Пошли, та нормально. Сховався, де стісняється. Не боїш сьогодні? Та нічого, ти богатир. А цю ось? Оце дьорниш? З возом. Ну, то, а що тоді брав? А що тоді брав? Давай. Коротше, привозив на цього трактора і цей такий був худий, що в сідушку не вліз, а сів на крило з'їжджав. І пробував за роги ззаді, за ці лавни підняти трактора. Саня прийшов тільки. Каже, так ти береш, з боку тільки раз взяв і підняв. Та ну давай з цього боку. Та нам треба, кому? Зрителям. Зрителі треба і шоу. Нема коли? Нема карманів. Кажу з телефону. Бачите, який карман сільський? Кульку. Взяв з собою, бо треба. Та ти що, єптай! Ну так, ребята, так що лучше в Дубинський район заявлятися, а то у нас є коваль такий, що на його бані. Не коваль, а токар. Він може одною рукою. Опа! Молодець! О, диви, єпт! Видно? Звісно, видно. Це дурь трохи, ще не вийшла з молодості. О, а Василь Іванович, так покажи, однією рукою піднімай, диви. А ну покажи. Ні-ні, йди сюди, серйозно. Ну, старший чоловік, його вже... Подивися, подивись, тато, стіль. Такий, як треба. Дивіться, Василь. Та ти що, я хірею без баяна. Приходь до мене, замість штанги буде. А, да, там акумулятор. Перекинув, я його не перекинув. Ні, не треба. Крила помнеш. Твою налів. Все, Саня. Дякую. Там нема за що. Це токар такий, обалдений хлопці. Сфури диски точив. Барабани проточив у середині, де колодки були. Давай. Ну, рибка попитали. Рибка ніхто до того року покупував. Він був доволі, я навіть на кути, там не мусь, тут ні, то не все купував. Що, Саша, ти версії, чи що, там не був? Соль. Юра, ти не хочеш з Сашою прокататися? Не сьогодні.
Хочу чи ні? Там я так виробив, розробив, таке м'яке було. Саша, дай мені два круги на малу. Так облих, довго нічого не сіло, так буде добрий врожай. Хай там воно не дуже добре, але добре. Буде. Саморобний домашній шиномонтаж. Хороша штука, да? Польща підглядіна. Ну, а в 90-х роках де був інтернет? От вбивати, оце саджать лома, і колесо положив, що робити. Ще прийде пора до нього. Та ні, о, диви. Єх, да ти даєш. Відзиматися. Да? Та бабіся, руки там були. Пузо мішає, але не мішає мозоль. 150. Серйозно? Ну а що? 50 років. А я що казав? Але що? Ну, дивися, питає мене чоловік, а що це за бросок такий лежить? Зараз вам покажу. Це мав бути два жорна. Два камні, одне нерухоме, а другою таку палкою, крутиш по кругу, а всередину кисипаєш зерно, і висипається. Ну, цьому хлопці, оцьому бруску, він десь, я, якщо я не помиляюсь, ну десь з року 93-го. Якось так. Та ти що? Тут було. А я, знаєш, що думав? У мене є такий круг, треба зварити. І якщо ти наостриш сокиру чи ножа, а він ціво, зараз може з каменю, знаєш, і наливається вода. То має наждак бути, так, грубий такий. У мене є наждаки свої. Не наждак. Крупний він не палить, я собі наостриш. Ха, надає мужик. Погнали далі, працював. Ану до мене з декомпресором. Задергала стрілка на амперметрі. Все самі робили. Погнали далі. Кому цікаво, остаємось.
Берем на обгон берем! Хто ще зі мною, дякую. Булатик, шепче. Василь Іванович працює. Дебри. А мені ликом шиті називається. Все, дальше не їду, вперся в муравейник. Ждемо, будемо ждати на виході. Булат в Молодоцьких степях. Все, дальше не поїду, бо треба гусениці на коляску. Але ще хто до цих пір остається зі мною і дивиться відос, респект вам, вже уважуха. Напишіть в коментах, хто дочекав до цього моменту, вже не знаю, яка хвилина буде. Василь Іванович завжди пробує, перестраховується. Включає нейтралку на колісі, ще злазить і пробує колесами, чи це тіп-топ. Такий ще той. Ще то й перестрахуй. Ой, не так сказав. Я так сміюся. Типа, ну ви дуруюсь, короче, так. А так то сміх мене теж ідіотський, наверное. Такий косогорчик собі, прилічний. Називається «Вдруг откуда не возьмись» появился Саней Булат.
Є в мене знайомі, оце їм підстать, типу козли. А є в мене браття, а є обалдені друзі. Хто дивиться, сам знає хто. Але ще є такий вислов. Не кожен друг, хто другу мене називає. Це золоті слова. Ви зі мною ще? Дякую. Ну, це в них очі добрі, пусть як в мене. Цим далі ж їх сіла отара. Може комусь не цікаво, то вже переключайте. Луня наша, коли тут з мене випроваджені були. А зараз треба включити передачу, називається «Расслабон». Піти випити по бокалу хмельного напітку, тобі ж холодного пива з лящиком. Йдемо з нами, хто ще зі мною. Тепер візьмемо купи пиво, я включу. Тепер фінал дня, тобто обіда. Жара 28, у нас такі вуха є, черешенька, коротше. Смачного за нас, ребята! Як ви виключите? А як ми помиємо?